На підприємстві МХП «Логістика» працювати водієм все частіше влаштовуються жінки. Водійки задоволені комфортними умовами та доброзичливим колективом. Керівництво ж очікує на нових кермувальниць на підприємстві. Обіцяють не лише робоче місце, але й професійний розвиток. Як себе почуваєте? Прекрасно. Дихайте, будь ласка. Інструктаж, маршрутний лист, огляду медсестри. Так починається кожен робочий день пані Алли. Жінка працює водійкою на підприємстві МХП. Розповідає, за кермом уже більше 20 років. Певний час працювала у службі таксі, потім продавцем. Відгукнулася на оголошення про вакансію. І от уже місяць вона у колективі МХП «Логістика». Робота не важка. Керівництво прекрасно відноситься, все підказують, все допомагають. Мені комфортно, хлопці допомагають, підказують, дуже багато порад дають, без очереді пропускають до медика. На вакансії водіїв усе частіше відгукуються не тільки чоловіки, а й жінки, розповідає фахівчиня з логістики Євгенія. Троє дівчат уже кермують легковиками, ще двоє проходять медичний огляд. Новеньким у колективі раді. Хлопці віднеслися з розумінням, на позитиві, і підтримували, і допомагали, і підказували. Всі водії, які стажували нашу водійку нову, дали їй найкращі оцінки. Надіємося, що до нас на початку будуть йти ще і ще. На підприємстві сподіваються, нові працівниці стануть мотивацією для жінок, які мають водійське посвідчення і шукають роботу. Крім працевлаштування, тут пропонують можливість підвищувати кваліфікацію. Компанія надає підтримку в отриманні водійського посвідчення на керування пасажирським та вантажним транспортом, відкритті відповідних категорій. Компанія МХП кожен має можливості для своєї реалізації та зростання. Звичайно, це стосується жінок, які обрали для себе технічні професії. Адже ми не мислимо стереотипно про чоловічі та жіночі професії. Ми навпаки вважаємо, що кожна людина має бути тим, ким вона хоче, та йти за власним покликом. У Канівському регіональному центрі логістики працює понад 1200 співробітників, автопарк – 720 одиниць. Це пасажирський, вантажний транспорт, спецтехніка, легкові автівки тощо. Забезпечують довезення працівників на роботу та додому, доставку продукції в межах України та за кордон, доставку кормів та живої птиці у межах виробничих локацій. Діє мережа власних станцій техобслуговування. Робота на сучасному транспорті – це офіційне працевлаштування, це конкурентна заробітна плата. Ми забезпечуємо безкоштовним харчуванням, безкоштовною доставкою до місця роботи та розвезення працівників. Працевлаштування до регіонального центру логістики ми можемо надати не тільки чоловікам-водіям, а й запрошуємо жінок-водійок. Це не лише робота, а це і навчання, і підвищення власного професійного рівня. Всю необхідну допомогу в цьому ми надаємо.